У Шумській публічній бібліотеці представили понад 60 картин художників-аматорів громади. На малюнках – пейзажі, натюрморти і портрет президента України Володимира Зеленського. Його авторка Яна Єзерська. Малювала дівчина вугіллям. Зеленський мені показався героєм. Фото я обрала з соціальних мереж. На фото видно, який він не в костюмі, він не парадно одягнений. Він зображений сонним, серйозним, можна навіть сказати, і задумленим. Ще одна робота Яни – картина з українським захисником. Каже, написала її на початку повномасштабної війни. Зобразила також ангела, який охороняє бійця. Коли я малювала цю роботу, в мене були емоції суму. Тому що коли ти малюєш, ти думаєш, як їм там, чи тепло, чи холодно. Ця, як сказати, пляма світла, вона каже, що Бог з ними, Бог з нами. Принесла свої роботи на виставку і 54-річна Надія Коваль. Жінка каже, почала малювати в кінці січня цього року на картинах пейзажі рідної Шумщини. У мене таке було, але щось не проявлялося вночі, я не знаю, як сказати. Але захворіла на ковід. Трошки стало краще, були внутрішні фарби. Сіла малювати. Перший малюнок мій – той оранжевий захід сонця. А це робота 12-річної Анни Драчук. Малює дівчина в патріотичних кольорах. Зараз більше малюю на українську тему і відправляємо воїнам. А так малювала ще тварин і деколи людей. Це картина, яку ми відправляли в Львів. Тут зображена я і вишиванці на тему України з котом. Залишити відгуки про виставку можна на дошці вражень. Всі, хто відвідав нашу виставку, мають можливість підійти і залишити слова подяки, вдячності, свої позитивні емоції. Так, наприклад, тут написано яскраво, емоційно і вражаюче, щиро здивована талантами наших шумчан, нашої громади. Лариса Карпюк. Богдана Савицька, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.